Урок природознавства у 4 класі. Тема Азовське море. План нашого уроку такий: дізнатися від загальні відомості про Азовське море, про історію дослідження Азовського моря, про характеристику рослинного і тваринного світів Азовського моря і про вплив діяльності людину на природу Азовського моря. Охорона водойм. Азовське море набагато менше, ніж чорне. Це море мілке і добре прогрівається сонячними променями. Азовське море відноситься до басейну Атлантичного океану. Загальна площа моря становить 39 тисяч квадратних кілометрів. Загальний об'єм води в моря становить 320 кубічних кілометрів. Середня глибина моря становить 7,4 метри, а максимальна 15 метрів. Середня солоність води становить 13,15 проміли. Вона значно нижча, ніж у Чорному морі. Особливістю моря є майже повна відокремленість від Світового океану. Основною водною артерією Азовського моря являється дон, що приносить щорічно майже 30 куб... тисяч кубометрів... кубічних кілометрів води, та кубань, яка приносить 11 тисяч кубічних кілометрів води. В акваторії Азовського моря нараховується близько 130 штучних водоймиш. Загальною площою водного дзеркала майже 6 тисяч квадратних кілометрів. Ось так виглядає річка Дон. Ось так виглядає Кубань. З історії досліджень Особливості органічного світу Азовського моря. Одною з основних особливостей Азовського моря являється його рослинний і тваринний світ. В минулому в Азовському морі в великих кількостях мешкали такі риби, як білуга, осетр, судак та рань. Але через збільшення солоності в морі їх кількість стрімко зменшується. За кількістю рибу на одиницю площі. Азовське море в шість з половиною разів перевищує Каспійське, в 40 разів перевищує Чорне, і в 160 разів Середземне море. А при нічному купанні в Азовському морі можна побачити, як прибережна зона світиться, таке чудове світіння утворюється із за планктонів. Що живуть недалеко від берегової лінії. Якщо спробувати заповнити озеро Байкал, то знадобиться вода з 94 Азовських морів. Якщо літня погода протримається з жарінням пару днів, то вода в Азовському морі може нагрітися до 30 градусів. Азовському морі водиться багато видів риб. Найбільше значення мають хамса, осетр, севрюга, кефаль, судак та інші. Ось так виглядає осетр і судак. Але незважаючи на цей органічний світ Азовського моря, він дуже різноманітний. Справжньою перлиною моря є бички, яких в морі налічується 9 видів. В Бердянську навіть встановлений пам'ятник цим рибам за те, що вони являлися основною їжею жителів прибережних районів в часи голодомору. Загалом в Азовському морі нараховують близько 400 видів тварин, з них 140 видів риб. Ще водяться такі риби, як морський язик, зеленушка, барабулька, риба голка. А ось декілька із видів бичків. Не менш цікавим є рослинний світ Азовського моря. В морі переважають бурі водорості. Діатонові, червоні, зелені, морська трава, мікроводорості. На березі Азовського моря гніздуються рідкісні птахи, такі як нерозень, кулик довгоніг, лежень, вплив діяльності людини на природу Азовського моря. Азовське море це зона екологічної катастрофи. Яких то 40-50 років тому тут виловлювалося більше, ніж 300 тисяч тонн риби на рік, а це у 35 разів більше, ніж у Чорному морі, і у 12 разів більше, ніж у Балтійському. Сьогодні ж вилови риби впали в 6 разів, а та риба, що виловлювалась, Забруднена отрута хімікатами. До головних причин загибелі Азова можна віднести хизацький вилов риби, будівництво гребелів водосховищ на основних артеріях Азова, інтенсивне використання вод з основних артерій моря на зрощення полів. Збільшення брудних викидів хімічної і металургійної промисловостей. Важливе значення для України мають цілющі грязі Азовського моря. Тому на узбережжі Азовського моря існує дуже багато різних оздоровчих центрів санаторіїв через лікувальні властивості грязей Азовського моря. Туди їде багато іноземців. Що приносить значний прибуток до бюджетів прибережних міст. Ось так виглядає Азовське море на карті. Моря мають велике значення це дім для багатьох рослин і тварин, але внаслідок діяльності людини забруднюються моря і все гине, тому моря потребують охорони. Дякую за увагу! Бережіть природу, діти.